Чернігівські школярі продовжують навчання дистанційно до 4 лютого. Таке рішення прийнято з урахуванням великої кількості хворих на коронавірусну інфекцію, грип та ГРВІ. Рішення про відновлення роботи закладів загальної середньої освіти мають приймати керівники шкіл окремо, враховуючи показники захворюваності учнів та співробітників. Наразі ситуація невтішна. Станом на вчора, за нашими даними, було підтверджено 73 випадки серед учнів захворювань на ковід. Також спостерігається досить високі темпи захворювання серед співробітників. Станом на вчора загалом хворіє 280 співробітників, із них 101 з підтвердженим ковідом. За словами керівника управління освіти, 31 січня відбулася педагогічна рада з директорами шкіл, на якій вирішували, яким чином працювати далі, вивчали й аналізували ситуацію по інших обласних центрах України. Якщо є можливість забезпечити кадровий потенціал, тобто вчителі не хворіють, якщо відповідна кількість дітей, які можуть відвідувати уроки, то уроки будуть проводитися в очному режимі. По рішенню комісії ТЕБ це рівень захворювання менше однієї третини. Фактично, якщо третина дітей хворіє, то в обов'язковому порядку клас має йти на дистанційне навчання. Міський голова Владислава Трошенко, враховуючи рекордні показники захворюваності, перед тим, як повертати дітей за парти, порадив ще раз обдумати і прийняти оптимальне рішення. Сьогодні загальна динаміка, тобто ми не всі синусоїди ще не спускаємося вниз. Ми ще тільки піднімаємося. Ви визначилися, що це питання на відповідальність педагогічної ради? Ну, в принципі, нормальне рішення, але от якби, там уже хай менші класи би вчилися, от, а з більшими вже не смикали дітей. Ну, от, це я б так би вчинив. Я перший, четвертий, ну, дозволив би очне навчання, а старші класи все-таки хай би ще би, хоча би тиждень-два посиділи б вони вдома. Дистанційне навчання у Чернігові продовжили до кінця тижня. В управлінні освіти повідомили, що у п'ятницю педагогічні ради збиратимуться знову. Тоді будуть вирішувати, чи відновиться очне навчання для чернігівських школярів 7 лютого.